Дезінфекція приміщень що 2 години, проведення термометрії, зберігання соціальної дистанції. Дошкільний навчальний заклад номер 217 у Шевченківському районі Запоріжжя, за словами завідуючої Лариси Яценко, готовий з понеділка приймати вихованців. Кореспонденти Суспільного відвідали навчальні класи для підготовчої та середньої групи дошкільнят. Тут розташовані кварцові лампи, парти та ліжка розставлені на необхідній відстані – 1,5–2 метри. У приміщеннях наявні захисні маски та антисептики для дезінфекції рук. Підготовка велася згідно наданих рекомендацій. Прибрано були килими по групах, прибрані іграшки. Ми створили такі умови у кожній групі, щоб діти мали при прийнятті їжі, під час денного сну мали відстань 1,5 метри. Підготовано згідно рекомендацій паперові рушники, тому що прибрані полотняні, підготовані маски для працівників дошкільного закладу. На вході дітей зустрічатиме медична сестра. Якщо температура у дитини перевищуватиме позначку 37,2 градуси, її до закладу не приймуть, каже Лариса Яценко. Починаючи з ранкового фільтру, так званого, коли ми приймаємо дітей, він буде більш жорстокий. Починаючи з температурного скринінгу на вході на територію дошкільного закладу, опитування батьків, як себе відчуває дитина. Ми підготували таку анкету, скажімо, для батьків. Тобто нас цікавить не тільки стан здоров'я дітей, а ще й члени сім'ї цих дітей. А це медичний кабінет та ізолятор з окремим входом, звідки батьки зможуть забирати дошкільнят. Якщо у дитини протягом дня погіршиться стан, то її направлять саме сюди. Готується до відкриття і дошкільний навчальний заклад номер 144 у Комунарському районі Запоріжжя. За словами завідуючої садочком Олени Околович, перед початком робочого дня кожен працівник має виміряти температуру та обробити руки антисептиком. Засоби для цього розташовані на центральному вході у заклад. Виділили місце біля центрального входу, де вихователь, приходячи на роботу, зможе покласти свої речі, виміряти температуру, обробити первинно свій термометр особистий, занести відомості у журнал санітарного контролю та обробити руки антисептичним засобом. Крім того, тут передбачено місце для утилізації засобів індивідуального захисту, тобто тих, в яких він прийшов до роботи. Бак у нас безконтактний, тобто нажимаємо, викидаємо і зачиняємо. Прийматимуть дошкільнят біля основної хвіртки. Загалом заклад відвідує 254 дитини. На період карантину працюватимуть 3 групи. У кожній буде по 10 вихованців. Батьки будуть знаходитись за територією дошкільного закладу на певній фізичній дистанції 1,5–2 метри, як це рекомендовано постановою державного санітарного лікаря. Дитині буде вимірюватися температура її індивідуальним термометром. Якщо температура в нормі та первинний медичний огляд відповідає тому, що дитина може відвідувати заклад, то дитина підходить до вихователя і вже з вихователем прямує на майданчик. Після цього вихователь повертатиметься з дітьми до групи. Стежитимуть за дотриманням малечої соціальної дистанції. У групі дітям оброблятимуть руки антисептиком. У класах парти розставлені на необхідній відстані, а на підлозі – розмітка для дотримання дистанції 1,5–2 метри. Також у садочку склали маршрути пересування дітей. Для цього передбачені декілька входів, аби різні групи дітей між собою не перетиналися. Прибрали всі іграшки, всі килими, залишили тільки бросовий матеріал, тобто набори лего, які підлягають повній дезінфекції, які безпечні для дітей, аби дитина не відчувала того стресу, що прийшла у заклад, коли нічого немає і нічого неможливо взяти. Загалом у Запоріжжі близько 120 дошкільних навчальних закладів. Усі вони, за словами директора Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Станіслава Романчука, готуються відкритися з понеділка. Анастасія Шевченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.